Понік загострення. Українська армія тренується відбивати атаки зі сходу і півдня. У ТКГ екстрене засідання, а президент зібрався на Донбас. До чого готуються? Без права на працю. Одразу в кількох регіонах підприємці бунтують проти локдауну. Чи переконають їх обіцяні урядом 8 тисяч компенсації? Ковід стрімко молодшає. Для дітей відкривають окремі коронацентри. Багато маленьких пацієнтів тяжкі. Чому так відбувається і на що чекати далі? Сам собі пенсійний фонд. Українці намагаються забезпечити собі гідну старість, не сподіваючись на державу. Які способи існують? Удар по антивакцинаторах. Верховний суд розпалив дискусії, дозволивши не допускати до уроків дітей без щеплень, що визнали важливішим за право на освіту. Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Безперервні обстріли на Донбасі, загиблі та поранені серед військових та цивільних і відверто загрозливі маневри російських військ на кордоні. Україна скликала екстрене засідання тристоронньої контактної групи в онлайн-форматі. Воно триває вже кілька годин, але про результати наразі невідомо нічого. Раніше спікер української делегації Олексій Арестович заявив, що Київ домагатиметься повернення до режиму припинення вогню з боку противника. І найближчими днями на Донбас планує поїхати президент Володимир Зеленський. Причина зрозуміла – загострення на фронті і стягування російських військ до кордонів. Саме через це наші армійці в постійній боєготовності. У зоні ООС тренуються танкісти, а на межі з окупованим Кримом – вертолітники та десантники. Відпрацьовують різні сценарії протидії ворожому нападу. Докладніше – Руслан Смещук. Під ураганним вітром дістаємося до передових позицій посеред степу. Це Світлодарська дуга – виступ фронту, що вгризається в лінію оборони супротивника. Що 15-20 хвилин чутно гуркіт зброї вдалині. Періодично на горизонті щось вибухає, але по класифікації військових це ситуація спокійна. Вони на такі поодинокі простріли бойовиків навіть не реагують. Бувають постріли? А так нормально? Буває. Тако, десь стріляють, пролітає щось таке крупнокаліберне. Але взагалом нічого такого, як сказати, серйозного нічого вроді поки немає. Серйозне – це, наприклад, підготовка супротивника до загострення ситуації чи навіть маневрової війни. Саме цим лякають бойовики останнім часом на тлі повідомлень про пересування російської військової техніки біля українських кордонів. Проте деяку активність ворога тут усе ж таки фіксують. Неодноразово вечорами чути рух техніки, пересування. І це важка бронетехніка, тому що неодноразово було чути танкові двигуни. Якісь дії є. Чи це гра м'язами, чи це підготовка до якихось рішучих дій, в даний момент сказати не можемо. Ну, ми готові. У таких умовах на сході за смугою відведення важкого озброєння українські танкісти відпрацьовують різноманітні сценарії відбиття ворожих нападів. Якщо ти добре знаєш противника, його тактичні дії, його легко знищувати. А це вже навчання поблизу іншої окупованої території – Криму. Тут українські десантники та бойові гелікоптери відпрацьовували відбиття висадження морського десанту. Воїни-десантники були підняті за тривогою та вийшли у визначений район виконання завдань, де, захопивши плацдарм, приступили до проведення протидесантної оборони морського узбережжя. Їх дії прикривали підрозділи армійської авіації. Мета таких навчань – скоротити час реагування на ворожі дії та підвищити ефективність підрозділів української армії. Руслан Сміщук, Сергій Місеєдов та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Усім політикам потрібно об'єднатися і продовжувати переговори заради якнайшвидшого поновлення перемир'я на Донбасі. Це позиція опозиційних політиків. Я считаю, что, во-первых, должно быть немедленно основное перемирие, которое было у нас в прошлом году, и здесь все политики должны объединиться вокруг этого. И любые заявления, которые препятствуют этому, надо расценивать как антинародные.
Поэтому, когда говорят, что мы не поедем туда, какие-то делают какие-то заявления по Минскому процессу, которые не способствуют продвижению к миру, это всегда противоречит тому, что хотят люди. Разова допомога від МВФ. Майже 3 мільярди доларів додатково може отримати Україна від фонду. Про це розповів очільник Нацбанку. Нині в МВФ обговорюють ініціативу щодо додаткової емісії спеціальних прав запозичення, так званих СПЗ. Таку операцію фонд уже здійснював у 2009 році. Нині ж йдеться про 650 мільярдів доларів. Їх нададуть держави-донори. А розділять між іншими країнами залежно від квот. Економісти ж упевнені, Україна має всі шанси отримати ці мільярди і вже цього року. Може, і ми побачимо, що це рішення буде прийнято і до осені. Це за межами програми, в якій ми зараз знаходимося, за межами тих траншів, які ми очікували по 700 мільйонів. Це є просто разова допомога, та сума буде надана у валютні резерви Національного банку України, які, до речі, за останній місяць знизилися практично на 1,5 мільярда доларів. СПЗ включається і в резерви Національного банку України з определеними ограниченнями в плані їх використання. Тобто, допустим, за ці гроші нельзя купити там якісь товари, услуги, ці гроші нельзя продати на міжбанківському валютному ринку. Но, тем не менее, СПЗ можно использовать для расчетов самим фондом. 6 миллиардов долларов, которые Украина должна МВФ, она может частично оплатить вот этими вот специальными правами заимствования. Що буде з економікою? Зростання чи нова криза? Директор МВФ буквально щойно оголосила прогноз для окремих країн і для світу загалом, організувавши масштабну прес-конференцію. Наш Дмитро Новченко з Вашингтона розкаже все детально. Весняний саміт МВФ і Світового банку. Навіть попри те, що цього року через коронавірус він проходить у віртуальному режимі, як бачите, величезних делегацій країн тут немає. Це завжди час, коли озвучують найважливіші економічні прогнози. Отже, і бізнес, і політики, і ринки чекали. Ну а що скаже директор МВФ Крісталіна Георгієва? Вступне слово завжди дуже потужний сигнал. Попередження про нову кризу змусить інвесторів притримати гроші, а бізнес скинути акції. Прогноз щодо зростання навпаки здатен підштовхнути економіку. Розуміючи це, глава МВФ із перших же слів просто випромінює впевненість і позитив. У мене хороші новини. Є світло в кінці тунелю. Після найбільшої глобальної рецесії з часів Другої світової війни відновлення близько. За словами чиновниці, вже цьогоріч світ чекає зростання економіки на 6% і майже на 4,5% наступного року. І в МВФ напряму пов'язують це із темпами вакцинації. Що вона масштабніше, то і для економіки краще. Прогнози яскраві, оскільки мільйони людей отримують вакцину. Це могла бути друга велика депресія. Є світло, хоча криза і продовжує відкидати велику чорну тінь. І з новин, які безпосередньо позначаться на нас з вами, МВФ гарантує, що світова програма COVAX, із фондів якої Україна і збираються отримати більшість доз протикоронавірусної вакцини, цього року буде профінансована повністю. Це дасть можливість підтримати країни, які потребують допомоги або мають перебої із постачанням вакцин. Георгієва переконує, це вже не тільки медичне питання, що швидше світ подолає пандемію, то швидше відновиться. Швидкий прогрес у подоланні кризи, викликаної хворобою, додасть майже 9 трильйонів доларів до глобального ВВП до 2025 року. А бюджетні гроші так високо ціняться за нинішніх часів. Але це вікно можливостей зачиниться доволі швидко. Вчені дали нам вакцину в рекордні строки. Тепер уряди мають діяти із такою самою терміновістю. У МВФ також наголошують, настав час протекціонізму і закликають уряди всіх країн світу максимально підтримувати населення, зокрема бідні родини, розширити фінансову допомогу і не припиняти, доки криза не мине. Ну а потім бути готовими згорнути ці транші, але одразу ж замінити цільовими дотаціями. Діятимуть так і самі, але на макрорівні, у відносинах з країнами. Тож, хоча Україну на прес-конференції і не згадали, можна зробити висновок, що і з новою програмою кредитування для Києва фонд не буде надто вибагливим. І попри всі розбіжності, через які припинили співробітництво в минулому, буде відкритий, аби надати Україні новий транш. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Карантинні 8 тисяч. Уже з наступного тижня підприємці та їхні працівники зможуть подати заявки для отримання допомоги від держави. Сьогодні уряд запустив цей механізм. Нагадаю, ФОПи також можуть розраховувати на додаткові виплати від місцевої влади. Та чи будуть такі і про які суми йдеться, вирішуватимуть уже на місцях. А що гарантує центральна влада, пояснив прем'єр. Цей механізм підтримки вже працював взимку. І ми його повертаємо в регіони, що перебувають у червоних зонах. Виплати, як і минулого разу, будуть здійснюватись автоматично після подання заявки на портал або в застосунку «Дія». Зареєструватись на отримання допомоги від держави в розмірі 8 тисяч гривень можна буде вже наступного тижня. Та попри цю компенсацію, проти локдауну мало не щодня влаштовують бунти. Сьогодні одразу в кількох містах протестували торговці. Емоційно, втім, мирно. Більше розкажуть наші кореспонденти. Крики, штовханини і перекритий рух громадського транспорту. Так, у Запоріжжі кілька десятків підприємців центрального ринку вимагали скасування карантинних обмежень. Від суботи в місті локальний локдаун. Під забороною робота торговельно-розважальних комплексів, спортивних залів та непродовольчих ринків. Відтак торговці вимагали від місцевих чиновників скасувати обмеження щодо їхньої роботи. Кажуть, вклали гроші в товар, а продати – ніяк. До того ж, їхні павільйони стоять просто неба на свіжому повітрі. Розійшлися протестувальники лише після того, як чиновники пообіцяли провести в мерії нараду та разом подумати над їхньою пропозицією. Гаряче сьогодні було і у Червоному Миколаєві. Десятки представників малого бізнесу зібралися біля мерії через незгоду з обмеженнями. Більшість торгівлю не припинили, бо вважають, що можуть працювати, як і супермаркети. Якщо закривати, то на дві неділі всіх. На дві неділі всіх. Пікетувальники переконані, їхні права порушені, адже заробітку немає, а відтак і сплачувати оренду чи комірне – нічим. При цьому отримати допомогу багатьом фопівцям торік так і не вдалося. Що ви взагалі робите для підприємців, крім того, що ви збираєте з них налоги? До пікетувальників вийшов очільник Миколаєва. Його аргументи про велику кількість нових коронавірусних хворих і рекордну смертність мітингарів не переконали. Сьогодні у нас із 8 показателів є перевищення по 2. Перше – це завантаженість ліжок, забезпечених подачею медичного кисню. Второй вопрос. Кількість госпіталізованих пацієнтів підтверджено на підозрілі випадки COVID-19 впродовж останніх 7 днів. Головні вимоги підприємців – дозволити торгівлю, припинити карантинні перевірки та розблокувати роботу транспорту. Чи вдасться їх задовольнити, стане відомо завтра, після засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Марина Михайловська, Сергій Бордюжа, подробиці телеканал «Інтер». Протестують проти локдауну не лише в Україні. В Італії запальні ресторани навіть побилися з поліцією. Сотні власників кафе зібралися біля парламенту, вимагали повноцінно приймати гостей, а не лише готувати на винос. Причому вимагали так гаряче, що у бік правоохоронців полетіли пляшки. Після цього поліція відтіснила розлючений натовп від урядової будівлі. Ресторани в Італії, як і в Україні, закриті, бо Україна теж переживає новий сплеск ковіду. Вони відібрали наше право на працю, нашу гідність. У нас уже не лишилося грошей на хліб. У мене троє дітей, і я не знаю, як сказати їм, що мені ні за що купити їм взуття. Бо вже 14 місяців уряд не дає нам працювати. Чорний рейтинг. Україна в топі європейських країн за кількістю нових смертей від наслідків коронавірусу. Це дані порталу World Matters, який збирає статистику захворюваності по всьому світу. В антирейтингу по Європі наша держава на другому місці. Найбільше летальних випадків – понад 600 у Польщі, в Україні – 481. Далі йде Росія. У світовому ж рейтингу Україна на третьому місці після Польщі та Мексики. Нинішній показник смертності рекордний і для самої України. Востаннє цифри були такими загрозливими тиждень тому, але навіть тоді померлих було майже на півсотні менше. Загалом же українська ковідна статистика така. Нових хворих – 15,5 тисяч, тих, хто одужав, на 4 тисячі менше. До лікарень потрапили понад 5,5 тисяч нових пацієнтів. Це, до речі, теж рекорд для України. Топ-5 регіонів, де ситуація найгірша, майже не змінилася. Це столиця, а також Одеська, Київська, Львівська та Харківська області.
А з вакцинацією у нас ситуація така. Загальна кількість щеплених – 320 тисяч українців. При цьому на всю цю кількість другу дозу Ковішилду отримали лише двоє. За останню добу вакцинували понад 15 тисяч людей, окрім жителів Київської області. У регіоні щеплень не роблять уже 4 дні, бо закінчилася сироватка. Але щеплення мають поновити, в область привезли додаткові 5 тисяч доз. Загалом ситуація з вакцинацією в країні проблемна. По-перше, потрібні гроші. Щоб виконати національний план і зробити щеплення 70% громадян України, нам потрібні додаткові кошти для саме для закупівлі вакцин. Коли формувався бюджет на 2021 рік, ми пропонували цифру 15,1 мільярд гривень, отримали 4 мільярда і чітко визначили, що за потреби відразу будуть знайдені відповідні кошти. На сьогоднішній день ця потреба за нашими підрахунками орієнтовно складає близько 6,5 мільярдів гривень. Друга проблема, окрім відсутності грошей, це відсутність, власне, самих вакцин. Китайський коронавак поки що на стадії проходження лабораторного контролю. Індійський ковішилд закінчується, його, нагадаю, завезли 500 000 доз. Чи буде нова партія питання, бо Індія призупинила експорт сироваток. Хоча в МОЗ розраховують отримати ще 1,5 мільйона доз ковішилду до кінця весни. Такі плани сьогодні озвучив Степанов. За його словами, наразі в нас є контракти на поставку 24 мільйонів доз сироватки. Зокрема, 10 мільйонів доз Новаваку очікуємо в липні, ще стільки ж Pfizer до кінця року. А ще наступні партії індійського ковішилду та китайського коронаваку. До того ж, ще 8 мільйонів доз від різних виробників Україна розраховує отримати безкоштовно за механізмом COVAX. Діти під короназагрозою в Україні підлітки дедалі частіше потрапляють з ускладненнями до лікарень. У Дніпрі навіть відкрили ковід-центри на базі обласної дитячої лікарні, і за перші кілька днів заповнена вже половина ліжок. Чому діти, які ще рік тому майже не хворіли на ковід, зараз стали такими вразливими, питала Олена Мендалюк. 3 тижні 11-річний Дмитро бореться з ковідом. Хлопець згадує, недуга застала його зненацька, однієї миті стало важко дихати. Задихався. До лікарні він потрапив із двостороннім запаленням легень. Весь час поруч була мама Олена. Жінка розповідає, спершу лікувалися амбулаторно, а коли стало гірше, Дмитра ушпиталили до 6-ї міської лікарні. І вже там поставили діагноз – ковід. Уражені легень – 50%. Ходили к сімейному врачу. Он сказал, что просто простуда. Да, он сказал, что ОРЗ написал там дышать, сироп от кашля и все. А мы потом сами поехали в шестерку. Очень много жидкости было. В правом было сразу 2 литра откачали, а в левом 800 грамм. И здесь он уже литр опять второй раз пробивали. Дедалі частіше з ускладненнями від коронавірусу до лікарень потрапляють діти, тому в Дніпропетровській обласній дитячій лікарні відкрили окремий ковід-центр. За кілька днів роботу відділення вже заповнене наполовину. Почастішили й випадки складного перебігу хвороби дітей. Як правило, не завжди на первичному рівні можуть сопоставити всі дані лабораторні і клінічні і виставити той діагноз, який потрібно. І тільки вже діти потрапляють до нас, ну, останні діти, які потрапляли до нас, вони потрапляли достатньо в тяжелом состоянии. Но особенностью детского возраста является то, что вовремя начатая правильная терапия приносит очень хорошие результаты. И в течение там, недели-двух нормальной интенсивной терапии эти дети полностью восстанавливаются. И с чем повязаны резкий сплеск захворенности среди неповнолетних? Медики имеют припущення. Вирусы мутируют, есть новые штаммы, которые уже определены. Поэтому, может быть, один из факторов является новый штамм. У медзакладі кажуть, якщо так буде й далі, готові розширити відділення до 50 ліжок. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Аби зменшити ковідну статистику, у столиці від початку тижня дитсадки на замку. А Держпродспоживслужба відтепер ще й проводить рейди, аби якийсь із них не відкрився. Знайшли двох порушників – приватні дитсадок і школи, які працювали попри заборону. Тепер за це мають сплатити штраф. Окрім того, шукають порушників і серед ресторанів, магазинів та перевізників, бо транспорт у столиці лише за спецперепустками. Їх видаватимуть 500 000, каже Віталій Кличко, і це на 100 000.
тисяч щедріше, ніж планували раніше. Хочу підкреслити. Спецперепустки в першу чергу отримали медпрацівники, рятувальники, працівники комунальної, транспортної та соціальних сфер, працівники торгівлі та військові. Тобто критично важливих сфер міста. Ми не можемо видавати такі спецквитки всім охочим. Бо навіть ми... Навіщо тоді взагалі суворі обмеження? До речі, чи триватиме локдаун у столиці до 16 квітня питання? Одразу кілька інтернет-видань повідомили, що обмеження діятимуть до кінця Великодніх свят, тобто до 10 травня. Утім, офіційно цієї інформації поки що не підтверджують ані в Київській мерії, ані в МОЗ. Єдине, що наразі впевнено заявляють в уряді, тотального локдауну в Україні не буде, лише у проблемних регіонах. Сьогодні, наприклад, на додачу до 11 областей почервоніли ще й Запорізька та Хмельницька. Натомість у трьох регіонах уже думають про послаблення обмежень, і з переліку червоних невдовзі можуть викреслити Чернівецьку, Івано-Франківську та Закарпатську області. Чи справді ці області пішли на одужання, не розкаже наш Іван Сірецький із Чернівців. Чернівецька область у червоній зоні вже понад місяць, від 1 березня. Люди тут уже втомились від жорсткого карантину. Тож новина про можливе послаблення обмежень – мед для вух чернівчан. Ну, якщо вийде так добре, ми всі будемо тільки раді, довольні. Епідеміологи ж застерігають радіти зарано, хоч ситуація і стабілізувалася, в області значно перевищена норма госпіталізації на 100 тисяч населення. Цей показник має бути менше, ніж 60 людей за останній тиждень. На Буковині ж наразі 90. Цей показник є дуже серйозним, тому що фактично він відображає тягар на систему охорони здоров'я. Чим вищий є рівень госпіталізації, більше зайнятість ліжок. Водночас вихід із червоної зони уже за кілька днів цілком імовірний, кажуть фахівці, адже інші показники захворюваності істотно знизились. Якщо на початку березня за тиждень виявляли до 4 тисяч нових випадків, то нині удвічі менше. В облдержадміністрації кажуть, це завдяки переходу на дистанційне навчання та закриттю закладів харчування. Наші епідеміологи в епідрозслідуваннях дуже чітко визначають, що школи, святкування, вони були основними такими заходами, які давали поштовх для швидкого поширення вірусу. Нині триває Великий піст, тож на Буковині масові банкети не влаштовують. Та й самі буковинці переконують, стали відповідальнішими, бо бачать, що вірус уже значно агресивніший. Ми дотрималися всіх карантинних правил, які були, так? Ми менше, тобто ми по можливості, коли була велика захворюваність, ми не виходили, тобто з дому, в сенсі, де в людні місця, в масках, все як має бути. Наразі область повернулася до тих показників захворюваності, які реєстрували всередині лютого. Однак стан більшості нових хворих тяжкий, та й рівень смертності стабільно високий. Це ті такі найобтяжливіші показники, і вони залишаються серйозними, тому жодних підстав до такого якогось розслаблення наразі немає. Остаточне рішення про перехід до помаранчевої зони та послаблення карантину мають ухвалити найближчим часом. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Царський шлях. Не одна з німецьких земель почала експеримент, який одні називають цікавим, а інші – небезпечним. Попри непросту епідемічну ситуацію, в регіоні послабили карантин, що дозволили жителям Саару, і чи є у місцевої влади план на випадок, якщо крива інфікувань піде вгору, розкаже Тетяна Логунова. Зайняті столики на терасах кафе та ресторанів, відчинені спортивні студії, торгові центри, кінотеатри та галереї. Якщо більшість німців тільки мріє про таке послаблення карантинних обмежень, то жителі землі Саар уже насолоджуються свободою. Цей регіон Німеччини на собі тестує модель поетапного виходу з локдауну. І це попри непросту епідемічну ситуацію. В Саарі щодня фіксують понад 90 нових інфікувань на 100 тисяч жителів. Ми вирішили послабити обмеження щодо приватного та громадського життя. Відтепер на свіжому повітрі проводити час разом можуть компанії до 10 людей. Кафе і ресторанам дозволено обслуговувати клієнтів на терасах. Відновити роботу можуть фітнес-центри, театри та кіно.
Щоб позайматися спортом або подивитися нову виставу, треба мати свіжу довідку про відсутність коронавірусу. Перевіритися на антигени можна в численних тест-центрах у різних містах регіону. Послуга безоплатна, результат готовий за 20 хвилин. Настрої наших клієнтів різні. Більшість рада, що може знову повернутися до тренувань. Але є і такі, що займаються спортом чи не щодня. Вони, звісно, не хочуть так часто здавати тести. Без тесту можна посидіти на терасі кафе чи ресторану, якщо, звісно, не лякає зовсім невесняна погода. За такої температури ми тут довго не посидимо, але все одно хотіли спробувати. Це перший день, коли ми відчуваємо трохи свободи. Це треба відсвяткувати. Утім, вихід з локдауну святкують не всі. Скептики побоюються, що через відмову від обмежень кількість нових інфікувань стрімко зросте. Це помилка. Поживемо так місяць чи два, а потім усе знову закриють. І почнемо боротьбу з епідемією спочатку. Особисто я не користуватимуся цими послабленнями. Я думаю, тут не минулося без політики. Наступного року в нас земельні вибори, тож прем'єр уже починає кампанію. Влада землі вже заявила, якщо кількість хворих почне зростати, експеримент негайно зупинять. Якщо ж ні, жителі землі отримують ще більше свободи. Тетяна Логунова, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Коли ж в Україні нарешті почнеться масова вакцинація, чи справді наша медична система на межі? Скільки ще локдаунів нам доведеться пережити? Вже цієї п'ятниці на телеканалі НТН стартує політичне ток-шоу «Мир чи війна», де шукатимуть відповіді на запитання, які хвилюють кожного з нас. Тож п'ятниця, 21:30, не пропустіть. Юрія Зонтова відсторонили від роботи у службі зовнішньої розвідки на час досудового розслідування. Я нагадаю, це брат судді окружного адмінсуду Києва Павла Вовка. Його звинувачують у хабарництві. За даними НАБУ, він нібито взяв 100 тисяч доларів і мав передати їх братові. А той начебто винести рішення на користь однієї зі сторін судового процесу. Накопичувальну систему в Україні запустять цього року, принаймні, за планами уряду. Його очільник Денис Шмигаль зазначив, без пенсійної реформи суттєвого зростання виплат не буде. Нова система не скасовує солідарну пенсію, а передбачає додаткові щомісячні відрахування із зарплати на особистий рахунок. Утім, почати відкладати на пенсію можна і самостійно. Наскільки це реально в Україні, розбиралася Ірина Розова, а Олена Абрамович розкаже, як дбають про старість у Бельгії. Працювати 40 років і отримати пенсію 2000 гривень – сувора українська реальність. Тож думати про старість варто з першого робочого дня. То, що крім нас ніхто не зможе нашу пенсію забезпечити, важливо зрозуміти, прийняти, об этом думати сьогодні. Анатолій родом із Донецька. Майже все життя займається бізнесом та інвестиціями. На власну пенсію почав відкладати ще на початку 2000-х. Але через події на Донбасі втратив усе. Ну, це, мабуть, шок, як для кожного. Тому, думаю про майбутнє, важливо диверсифікувати. Не мати один істочник накоплення, мати кілька істочників накоплення. Коли чоловік переїхав у столицю, знову став накопичувати. Для цього, каже, не обов'язково мати багато грошей. Можна почати з невеличкої суми. Головне, щоб це було стабільно, наприклад, щомісяця або щотижня. Зберігати кошти на депозитних рахунках, інвестувати в банківські метали або ж у недержавні пенсійні фонди. Відкладати на пенсію можна вже сьогодні з власної зарплати. Для цього необхідно самостійно обрати, куди саме інвестувати кошти. Це може бути, наприклад, приватний пенсійний фонд або окремий рахунок у банку. А потім звернутися в бухгалтерію. Це так звані неподаткові відрахування від зарплати. Для цього вам потрібно лише написати заяву, вказати суму, яку ви хочете, щоб з вас з зарплати утримувалися, і рахунок, на який перераховуються кошти. І все, кожного місяця з вашої зарплати будуть перераховуватися кошти. Що таке приватний пенсійний депозит, добре знають європейці. Українець Ерік, який переїхав до Бельгії 2014-го, теж має таку пенсію. Відкладає з 2015-го. Вона йому державну пенсію не замінить, це лише додатковий бонус і доволі вигідний. Бо податки тут дуже високі, часом сягають 50%, а для тих, хто має пенсійні депозити, податкова робить знижки. Я можу відкладати в рік до 1000 євро.
як приватна пенсія. І за це, за те, що я, власне, цим займаюся, держава заохочує кожного. І як заохочення вони повертають 30% від тої суми, яку ми відклали на протязі року. Зняти депозит без втрат можна лише після 65 років. Ерік зізнається, спочатку ставився до пропозиції з пересторогою. Ми вийшли з такого простору, де ми привикли боятися за наші кошти. Але проконсультувавшись з багатьма бельгійцями, які, в принципі, отримали свої кошти, навіть коли вони знімали достроково, не виходячи на пенсію, навіть коли вони виходили на пенсію, вони отримали свої кошти, і це мені дозволяє просто спокійно спати. Приватна пенсія в Бельгії – це третє додаткове джерело доходів після державної та корпоративної пенсії. Найпопулярніша вона серед приватних підприємців. Приватні пенсії – це не лише бельгійська практика. 10 років тому їх рекомендували запровадити в усіх країнах-членах. А нещодавно в Брюсселі ухвалили спільні для всіх правила. Так, уряди мають надавати пільги тим, хто погодився відкладати на пенсію самостійно. Усі пропозиції перевіряє спеціальний регулятор, і кожен має право за бажання змінити банк чи фонд, з яким підписав контракт. Українська ж пенсійна система давно потребує реформування, бо кількість пенсіонерів майже дорівнює кількості тих, хто працює. Тож щороку пенсійний фонд в дефіциті, який покриває держбюджет. Днями очільник уряду оголосив, уже цього року в Україні запустять державну накопичувальну систему. Аби вона запрацювала, знадобляться роки. Така система не скасовує солідарну пенсію, а є додатковою виплатою. Зі сплачених людиною податків на її накопичувальний рахунок підуть 2%. Ще 2% на цей рахунок потраплятимуть від роботодавців. Ці гроші, вони будуть працювати в економіці, вони будуть накопичуватися, і ми можемо, як громадяни, відповідно, при майбутньому получати вже більше пенсію. Усім експерти впевнені, держава в змозі зробити гідними і солідарні пенсії. З одного боку, в нас неймовірно високе навантаження на фонд оплати праці, 41% з половиною номінал. А з іншого боку, пенсії все одно мізерні, і вони в цілому, ну, бажали б значно кращого. Тому ЄСВ має бути ліквідовано. Взагалі, сукупне навантаження на фонд заробітної плати має бути 20%. А покрити дефіцит пенсійного фонду в такому випадку допоможуть інші податки, ефективне використання бюджетних коштів та подолання корупції. Це взагалі мрія, але корупція – це також частина цього перерозподілу через державний бюджет. У будь-якому разі власні заощадження не стануть зайвими. Спеціалісти рекомендують навіть розробити власну програму накопичення. Бо за статистикою незначні збереження має лише третина українців. Ірина Розова, Олена Абрамович, Олег Невідомський, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер». 12 громадян України збираються депортувати з Арабських Еміратів за непристойну поведінку. Дівчат затримали 2 дні тому, коли вони позували голяка на балконі одного з дубайських хмарочосів. За даними деяких ЗМІ, фотосесію організували громадяни РФ та Ізраїлю для одного з ізраїльських сайтів для дорослих. Напередодні дівчат відвідав український консул. За його словами, умови тримання у слідчому ізоляторі прийнятні. Українки забезпечені їжею, медичним наглядом, а консульство України в Дубаї підтримує зв'язок з їхніми рідними. Перед депортацією кожна має сплатити близько 1300 доларів штрафу. Між вакцинацією AstraZeneca та виникненням тромбів таки є зв'язок. Неофіційну заяву оприлюднило Європейське агентство з лікарських засобів. Водночас таку побічну дію там вважають дуже рідкісною, тому переваги застосування сироватки більші, ніж ризики. За даними регулятора, більшість зареєстрованих випадків тромбозу сталося у жінок віком до 60 років протягом 2 тижнів після щеплення. Серед симптомів – сильний головний біль, затуманення зору, біль у грудях чи животі, або ж крихітні крововиливи під шкірою біля місця ін'єкції. Тож за будь-якого з цих проявів закликають одразу звертатися до лікаря. Попри невідання, у Великій Британії далі щеплюватимуть AstraZeneca. Як раніше, її не рекомендують лише людям віком до 30 років. Чи є ризики для тих, хто вже отримав першу дозу цієї сироватки, та чи можуть переглянути рішення про її використання, розкаже Світлана Чернецька із Лондона.
Вже майже 32 мільйони британців отримали першу дозу вакцини проти коронавірусу. Більшість із них, 18 мільйонів, щеплювали саме AstraZeneca. Воно й не дивно. Сироватку розробили місцеві науковці в Оксфорді, а виготовляють її паралельно на двох місцевих заводах. Серед вакцинованих переважно ті, кому за 50, але є й молодші. Це медперсонал, люди із супутніми захворюваннями і доглядальники. Загалом у Британії зафіксували 79 випадків утворення тромбів. 19 із них смертельні. Минулого тижня докази цього зв'язку були недостатньо чіткими, і я вважав, що це один із тих випадкових зв'язків, які насправді не мають підстав. Однак тепер, коли ми вже бачимо, що одне і те саме захворювання виникає після однієї тієї самої вакцини в іншій популяції, то це вагомі докази того, що саме AstraZeneca може бути причиною цих побічних явищ. У Європейському агентстві з лікарських засобів підтвердили, утворення тромбів – дуже рідкісна побічна дія вакцини AstraZeneca. Але британський регулятор медпрепаратів не квапиться з висновками, хоча й погоджується, що зв'язок між щепленням і виникненням тромбозу стає дедалі очевиднішим. Наразі обидва агентства дійшли висновку, що переваги вакцинації однозначно більші за ризики. Лише подивіться на британську статистику. Наразі смерть від ковіду загрожує одному з 8 громадян віком від 75 років. У групі осіб 40 років це вже 1 на 1000 випадків. А якщо зв'язок вакцинації з тромбозом усе-таки доведуть, то ризик смерті від нього 1 на 250 тисяч. А от для людей молодших 30 років ризик смерті від коронавірусу мінімальний. Саме тому нова рекомендація британського регулятора – вакцинувати їх іншими сироватками, а не AstraZeneca. Така рекомендація радше крайня обережність, аніж серйозне занепокоєння щодо її безпечності. З огляду на наявні докази, переваг вакцини AstraZeneca більше, ніж ризиків. Наша перевірка підтвердила, що виникнення побічної дії є малоймовірним. 2/3 випадків тромбозу зафіксували в жінок, а вік померлих становить від 18 до 79 років. Тож тепер усім людям із хворобами крові рекомендують перед вакцинацією звернутися до лікаря. Але імунізацію населення в Британії не припиняють, так само, як і використання сироватки AstraZeneca. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Немає щеплень до школи ЗАСЬ. Заборона відвідувати навчальні заклади невакцинованим дітям діє в Україні ще з 2018 року. Тоді її запровадили, аби запобігти спалаху епідемії кору. У відповідь батьки-антивакцинатори пішли на акції протестів та до судів. І як результат Верховний суд підтримав таку заборону і викликав дискусії серед батьків. Наша Ксенія Барвіненко поспілкувалася з двома матерями по обидва боки імунізаційної барикади і дізналася, чи не порушує прав дитини така заборона. Олеся – мати двох дітей. Жінка – активна учасниця груп, що виступають за так званий вільний вибір вакцинації. І проти обов'язкових щеплень. Чи вакцинувала власних дітей – не зізнається. Щеплення, медичний стан дитини, здоров'я – це все конфіденційна інформація і не має бути розповсюджена в дитячих садках. Про це не мають запитувати ні в школах, ні в дитячих садках. Якщо лікар сказав, що дитина здорова, все, вона може відвідувати. Проте вже третій рік старша донька Олесі вчиться дистанційно. Мовляв, шкільна програма не підійшла. Жінка розповідає, рішення Верховного суду її обурило. Те, що розголосили, що це відноситься до всіх непривитих дітей, мені не подобається, бо це не є правдою. Правда те, що Верховний суд визначив таке рішення тільки стосовно однієї дитини. Щеплений, не щеплений, директора не мають права запитувати цієї інформації. Є певний перелік документів стосовно того, як дитина має вступати до школи. В цьому переліку немає справки про щеплення. Медичний персонал школи чи садочку повинен розуміти, хто до нього приходить і з чим. Алла на іншому боці імунізаційної барикади. Каже, довідка про щеплення обов'язкова для вступу до навчального закладу. Мама має право не розказувати, якою вакциною вона вакцинувала свою дитину, в якій клініці і в якій країні. Це дійсно її особисте. Але міжнародні сертифікати імунізації – це цілком прийняте
цілком прийняті речі, які не тільки в нашій країні вимагаються, а в будь-якій іншій цивілізованій нормальній країні, де є певні правила. До того ж, людина без щеплення – потенційний розплідник хвороб. Якщо, наприклад, ми говоримо про кір, паротит, краснуху чи дифтерію, якщо, наприклад, у дитини провакцинованої захворіти є десь 5-7% захворіти без летальних наслідків, це 100%. У дитини, яка не вакцинована, шанси хворіти є 95-97%. Тому, якщо раптом в класі, де є невакциновані діти, раптом звідкись візьметься джерело інфекції, той, хто не вакцинований, захворіє вперше. Та попри всі застереження лікарів, антивакцинатори стверджують, заборона ходити до школи нещепленим дітям порушує їхні права на освіту. Ми знаємо свої права, що це все має бути добровільно. Те, що вони зараз кажуть, що діти мають перейти на дистанційне навчання, ті, хто не хочуть щепитися, але ми також знаємо, що дистанційне навчання – це також добровільна справа. Зараз відбувається тиск. А от у профільному міністерстві кажуть, усе законно. Тож виходів два – або вакцинуватися і йти до школи, або навчатися вдома без щеплення. Рішення Верховного суду ніяк не порушує право дітей на освіту, тому що діти можуть отримувати освіту, здобувати за альтернативними формами, індивідуальною, зокрема, дистанційною. Інтереси, особливо в цей складний період, який ми зараз переживаємо, вони є вищими за особистісні інтереси дітей чи їхніх батьків. Тобто конституційне право на безпечне життя важливіше, написано в рішенні Верховного суду, ніж конституційне право на ту чи іншу форму освіти. Ксенія Барвіненко, Олег Невідомський та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». На Рівненщині селяни взялися самотужки ремонтувати шляхи, бо втомилися від бездоріжжя. Зібрали майже 1 000 000 гривень, закупили щебінь та засипали болото, яким неможливо було ні пройти, ні проїхати. Дорогу протестувала і наша кореспондентка Сніжана Сидорук. По нашій вулиці ось такі ями були, не пройти, не проїхати. Багнюка по коліна, машини просто грознуть. Ось такими донедавна непроїзними були чи не всі вулиці в селі Кідри. Від такого бездоріжжя селяни стомилися, великого будівництва не дочекалися, тож і затіяли ремонт самі. Щебень закатали грейдером, дорога стала проїзною. Анатолій Луковець за місцевого дорожника ділиться своїми технологіями. Все розрівняли, завезли піском своїми силами, своїм транспортом, привезли крупний щебень, просипали мелким. Власні щебенево-піщані технології зарекомендували себе добре. Ось цю сусідню вулицю замостили ще 3 роки тому. Покриття й досі тримається і зі снігом не сходить. Дорога вийшла скромненька, але зараз в будь-яку погоду доїдеш. Зразу було краще, трошки воно просіло, втрамбувалося. Зараз якби можна було б, то ще можна було б ще трошки підвести і підремонтувати. Щоб содержати її в належному стані. Загалом селяни в такий спосіб вже полагодили 8 вулиць. Щебеню дрібного та великого знадобилося аж 4 000 тонн. Це приблизно 120 вантажівок. Усе коштом місцевих жителів. З одного двору на цей ремонт збирали до 10 000 гривень. Приблизно до 1 000 000 людських грошей вже вклали на це покриття щебневе. Кілометраж приблизно 3 кілометри. Протяжність цих вулиць. Свіженький ремонт уже випробував місцевий водій Іван Павлюк власним мікроавтобусом. Шлях, зроблений руками селян, нахвалює. Тут були бойовиськи, тут можна було їхати тільки 10-15 кілометрів на годину. А зараз? Зараз дозволяє й 50. Підвиска набагато довше буде ходити. Тестуємо хендмейд-дорогу і ми, хоч в салоні трохи й трусить, але машина не грузне. Селяни все ж таки сподіваються і на асфальтне покриття, принаймні, центральної дороги. Вона теж давно потребує капітального ремонту. Шлях у понад 2,5 кілометри. Обласні чиновники пообіцяли відремонтувати уже цьогоріч. Майже за 38 мільйонів гривень. Виготовлено на проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт цієї дороги. Відбувся тендер тиждень тому. Є переможець торгів. Очікуємо на фінансування і початок будівельних робіт.
Село Кідри найбільше в Кононецькій громаді. Тут мешкає майже 3 тисячі жителів, і щороку їх тільки більшає. Молоді сім'ї звідси не виїжджають. За останні 3 роки у селі звели щонайменше 100 нових будинків. Тепер власноруч узялися ще й прокладати дороги. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Благовіщення Пресвятої Богородиці. Сьогодні це свято відзначають християни східного обряду. Його ще називають початком Євангелія. У цей день архангел Гавриїл повідомив Діві Марії про народження Христа. І саме з її згоди починається спасіння людства. Великий радісний праздник. Праздник начала нашого з вами спасіння. Господь не спасає чоловіка без чоловіка. Как мы и здесь видим, если бы Дева Мария не дала своего согласия, тогда не смог бы Бог Слово стать плотью, потому что было бы как бы прикословие, но здесь полное подчинение своей воле, воле Божьей. Поздравляйся с великим и радостным праздником, и Божье благословение да хранит всех нас. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.